Організація тренувального процесу, контроль фізичного та морального стану гравців, розвиток функціональних можливостей своїх підопічних. Ці та інші важливі завдання – складова роботи людини, яка веде за собою команду до перемог. Після серії невдач Кривбасу в першому колі чемпіонату УПЛ головний тренер Криворізького футбольного клубу Юрій Вернедуб застосував професійний підхід, що дозволяє нині більш впевнено споглядати в майбутнє. Розкрити секрети цієї методики спробуємо з гостем програми «Спортивна середа» просто зараз. Юрію Миколаївичу, давайте торкнемося от теми взаємодії з гравцями. Рецепт Юрія Вернедуба, як побудувати боєздатний колектив. От коли ви познайомилися з хлопцями з Кривбаса, безпосередньо з командою, коли ви побачили, що на високому рівні, що недопрацьовано, над чим потрібно працювати, на чому ви зосередили, перш за все, свою увагу? Я буду так казати, ті хлопці, які у нас з'явилися, я багатьох з них знав раніше. Є багато хлопців, які пройшли рівень вищої ліги, прем'єр-ліги України. Тому, я думаю, тут залишалося тільки проводити добре тренувальний процес і навчити їх тому, що я бачу, і мій тренерський штаб, що ми хочемо бачити на полі. Я розумію, що ви ж бачили, як ми починали, дуже важкий початок, тому що команда з нуля зібрана, і те, що хотіли, в мене вже, я так скажу, нервував дуже сильно від того, що не могли забити спочатку, ну дуже важкий період був. Але потім, не дивлячись ні на що, ми працювали, ми з ними дуже багато спілкувалися, дуже багато проводимо теоретичних занять. Ну, рецепт один. Для мене це завжди, їм кажу, один рецепт. Саме головне – збудувати. Я не вмію працювати. Не то, що не вмію. Я хотів би, може, але у мене ніколи не було зірок в команді, там, де я працював. І тому завжди хочеться збудувати команду, яку я називаю сім'ю. Це повинна бути сім'я. Це однодумці. Це, ну, перш за все, швидкісний футбол мені дуже подобається, тому повинно бути, як можливо, більше швидкісних футболістів. Це футбол, який я люблю, технічний. Хлопці вміють працювати з м'ячем. Дуже непоганий повинен бути IQ у кожного з хлопців. Це аналізувати те, що ми граємо, і з кожним разом підвищувати свій рівень іменно аналітичний і бачити футбольне поле. Тобто не тільки збиватись на довгі там передачі чи середні, а грати і коротка, середня передача, контроль м'яча. Це все воно повинно бути пов'язано. І коли ти цього досягаєш, ти бачиш, що вже хлопці по-другому тренуються і відносяться до футболу, і їм більше він стає цікавіший. На сьогодні я б хотів би, щоб ми ще й краще виглядали, але те, що ми зробили такий крок вперед, це все рівно теж дуже добре. Я вдячний всім хлопцям, що вони розуміють мене і всіх моїх помічників. Вони прислуховуються, вони на 100% відпрацьовують в тренуваннях. Ніхто себе не шкодує, як в тренуванні, так і в грі. Тому і десь з'являється цей результат. Тому що коли ти багато працюєш, не жаліючи себе, то результат завжди прийде. Це як в футболі, як в будь-якому другому виді спорту, також це і в будь-якій другій роботі. Ну, повинно це бути. Тому такого рецепту, ну, його немає, просто відношення моє до хлопців. Я людина відкрита, я людина, яка люблю спілкуватися, я людина, яка, як я їм говорю, 7/24, телефон завжди зі мною, і не дай Бог, щось сталося у когось. Це ж життя, все може статися. Вони можуть спокійно дзвонити, це день, ранок, вечір чи ніч. Я завжди зроблю все для того, щоб допомогти, і вони це дуже прекрасно знають. І я хочу від них того ж, тієї ж віддачі, знаєте, щоб не був рух в одну сторону, а двосторонній рух, я маю на увазі футболіст до тренера, тренер до футболіста. Коли це є, ну, це неймовірно, і
класно. Тоді ти розумієш, що людина відкрита, не закрита, ти з нею можеш спілкуватися. Я можу дати пораду, ця порада може і не підходить йому, але він бачить, що я як бачу, так і говорю. Я не говорю поза вічі, я ніколи про футболіста не скажу поганого, там, як би ми не зіграли. Тому що є я на цей момент, головний тренер, який повинен відповідати за все те, що твориться в колективі і на футбольному полі. Оце, я думаю, самий головний рецепт. І вони це бачать і віддають по повній програмі себе і своє серце, свій розум на футбольному полі. Оце саме головне. Скажіть, будь ласка, чи важко працюється з легіонерами, зважаючи на те, що хлопці все ж таки прийшли з інших іноземних шкіл футбольних і, крім того, у них просто інший менталітет? Ну, знаєте, я не сказав би, що важко. Ми всі беремо, дивіться, якщо ми брали Капіча, який зараз є одним із лідерів в нашій команді, то ту людину я знав ще по шерифу молдавському. Він також був в шерифі при мені, і він мені дуже подобався, але в нього закінчився контракт. Я йому пропонував, щоб він його подовжив, але там щось не зрослося. Йому пообіцяв його агент, що він йому знайде більш кращий варіант. Ну так, цього варіанта не знайшлось. І потім, коли ми знову покликали Капіча, і він дізнався, що в Кривбасі я працюю, він відразу передзвонив, ми порозмовляли буквально 5 хвилин. І він сказав, все, я їду до вас, навіть не можу бути нічого другого. Так от сталося з тим же Капічем. Якщо брати того ж Івана Дібанга, ну, ви знаєте, я теж працював знову в Молдові, і через мене пройшло дуже багато африканських футболістів. Це той регіон, та частина світу, де дуже багато талановитої, такої, знаєте, гамбітної молоді. І ми ж беремо не таких, навіть середніх футболістів вік, а Дібанга 21 рік. Тобто вони молоді, вони гамбітні, вони голодні до футболу, і вони також хочуть заграти і показати себе, і рухатись далі в Європі, щоб це шанс для них заробити непогані гроші, заробити собі ім'я. Тому, я думаю, ми так і робимо, що цих хлопців беремо. Той же Іван, от я з ним спілкуюся часто, щоб ви розуміли, він один працює от зараз, тут у нас в Кривбасі футболіст, а у нього на батьківщині ще 8 сестер і братів. 2 брата і 6 сестер. І всі вони чекають від нього ці гроші, якими він їм допомагає. Він цю родину отримує на собі. Хоча я батько-мама, але батько зараз також, я побачив, що він так неділю назад дуже такий засмучений був, але в нього проблеми з батьком, там він в лікарні був, але зараз більш-менш вже нормально. А чому ти не скажеш, чому ти не підійдеш, давай розмовляти, давай щось робити, ми все, що зможемо, допоможемо. І він це бачить, що ми не просто говоримо, а ми це робимо. Тому з ними знайти дуже легко. Тим більше він прийшов до нас, вже він був в Білорусі в футбольному клубі, знав вже там рік чи скільки він був, він непогано знає вже російську мову. Він, ну як, може розмовляти на російській. Це вже великий плюс, це вже з ним можна розмовляти. Вже. Хоча я з ним спілкуюсь на українській, він так на мене дивиться, але зараз вже заходить до нас в їдальню, смачного, дякую, навчається також. Вони дуже швидко, молоді, амбітні, вони дуже швидко, дуже добре спілкуються на англійській мові, тому можна з ним знайти. До речі, ви сказали, що ви не працювали з зірковими, занадто зірковими футболістами, але якщо говорити вже про фактор зірковості, ми всі прекрасно знаємо, що зірковість нерідко заважає футболістам досягати результату, а нерідко і навіть псує імідж та всі принади світового та вітчизняного футболу, зважаючи на те, що поведінка досить некоректна, десь там проскакує, десь футболісти відзначаються на якихось скандальних заходах, яхтах, нічних клубах. Скажіть, будь ласка, як з цим боротися? І загалом, чи є у вас теж такий собі рецепт боротьби з зірковістю? Коли в тебе в команді з'являється там, ну, не зірка, а такий більш талановитий футболіст, у мене так було в Зорі, там ті хлопці, які починали, вроді,
середнім футболістом, а піднімалися в рівні, і їм вже було нецікаво. І ми бачили, що людині треба робити рух десь вгору. Я ніколи не заперечував, а казав генеральному директору, президенту, що пора цього футболіста краще продайте, і буде краще для самого клубу, для команди і для нього. Тому що все те, що він міг, він уже нам віддав і допоміг. І зараз в нього рівень трошки вже вище. Почнуться непорозуміння, почнуться якісь дуже натягнуті відношення. Тому краще відпускати, ну не відпускати, а продавати такого футболіста і на його місце взяти знову молодого, амбітного, і з цього футболіста знову робити футболіст, який зможе принести якісь гроші для того ж клубу. Ми повинні про це теж пам'ятати, для того, щоб заробляти і продавати цих футболістів. Ми повинні спочатку зробити клуб такий, щоб він міг по кінцівці сезону десь потрапляти і займати ті місця, які дає право грати як мінімум Ліга Конференції, Ліга Європи. Там, де ти вже виходиш на європейський рівень і на тебе дивляться, і скільки таких взагалі хлопців, яких ми попродавали. Ми тільки за рахунок того, що ми попадали в групу Ліги Європи, у нас кожен рік 3-4 футболіста клуб продавав, і не за погані гроші. Так, це не такі гроші, як продає там «Шахтар», «Динамо», але ті ж 1,5 мільйона. Мільйон – це ті гроші. Продав ти 3 футболіста, можна тут порахувати дуже легко. 3-4 мільйона клуб заробив – це твій практично плюс те, що ти отримуєш за те, що ти попадаєш в групу Ліги Європи чи конференції, там теж до 3 мільйонів. От порахуйте, це вже 6-7 мільйонів, ті, які ти можеш спокійно робити бюджет клуба. І це буде дуже велика допомога і президенту клуба, щоб не тягнути, не тільки тягнути ці гроші, а щось повертати. Тому я також, коли йшов сюди, ми розмовляли з Константином Федоровичем, я йому сказав, перше завдання для мене – це зробити таку команду, яка зможе потрапити в Лігу Європи, конференції для початку. І теж щось заробити і трошки ці гроші вложити, вам вертати, а не так, що тільки тому, що воно так повинно бути. Так працюють всі європейські клуби. По-другому, бути футбол – це дуже дорога іграшка, щоб ви розуміли. Це не так все просто. Так, ті клуби, які дійсно мало забезпечені, мало, вони ніколи нічого не добуваються, вони так пливуть на течією, на одній хвилі, і так в житті нічого і не добуваються. Я не хочу, щоб так було, я хочу трошки іншого. Я думаю, якраз ці от наші і Кривий Ріг цього хоче. Цілі, да, і мрії співпадають з президентом. І мені дуже хотілося, щоб воно співпало і виконати це завдання. Тоді в мене як гора з плеч буде, я получу дійсно задоволення. Та я думаю, всі получать, не тільки я, а й команда, і хлопці, і президент. Ми зможемо не тільки брати футболістів і платити ці трансфери, а ще й заробляти на цих трансферах. Оце сама головна задача, я врахую, для любого головного тренера, який приходить в клуб. В клуб, який має амбітні цілі, і працювати так. А якщо тільки тащити, ну… Ну, а от якщо взяти цей чемпіонат, от всім відомий факт, що перша частина, перше коло і перші 7 турів, які пройшли без перемог, це був такий градус нервозності. Нічого не хотілося, повірте мені. Хотілося все кинути, вдягти знову форму військову і йти краще захищати. Як я казав, в мене, мабуть, там вже краще буде все складуватись. Ну, от. Я скажу, дуже великий також не то, що навантаження, а от я прийшов, от коли перевели. Ну, я чесно скажу, ложачи руку на серце, ну, місяця 2-3 потрібен був час, щоб повернутися до футболу. Я от чесно кажу, ментально, тобто, так. У мене не до футболу, у мене вроді тренування йде, вроді я хочу показати, а в голові зовсім друге. І тільки
тренування закінчується, хватаєш цей телефон, починаєш читати ці новини, бо ти знаєш, що багато друзів, побратимів там, що в них живі, здорові. Оце от мене дуже, ну дуже довго я відходив. Але з часом я дуже вдячний і клубу «Кривбас», і керівникам, і своїм хлопцям, помічникам, і футболістам. Ну, вони трошки допомогли десь мені стабілізувати свою нервову систему. І воно потихеньку-потихеньку почало виходити на якийсь рівень. Я почав вже більш спокійнішим, більше думати. Якісь мислі почали приходити вже футбольні. Дивитися багато футболу, коли ти дивишся чемпіонат Іспанії, тут Англії, тут Німеччини, тут ти все рівно загружаєш себе і дивишся, що ти хочеш, що в тебе і що б ти хотів. А тим більше, коли ще дивишся класні ігри, як от буквально зараз дивишся, он, день чи два назад Ліверпуль, Арсенал. Ну, і ти розумієш, що той футбол, який ми сьогодні граємо, і ці дві, це я навіть не знаю, не хочу наших хлопців ображати, себе як тренера, це такий рівень, а хочеться ж іти до такого рівня, і хочеться також виглядати. Ну, зважаючи на кінцівку першого кола, матчів першого кола, тим більше чого лише коштувала перемога над Дніпром. І от початок саме цієї частини чемпіонату. Чи бачите ви прогрес на сьогоднішній день у команді, яку ви почали будувати? Хлопці дуже сильно змінилися. Я не боюсь цих слів, не боюсь зараз це казати. Я бачу по них, що у них змінилася також ментальність, в них з'явилася злість, в них з'явилася така, знаєте, як то сказати, стержень з'являється. Вони не бояться помилятися, тому що вони знають, якщо помилився, він все рівно зразу цю помилку нівелює. Або якщо він не встигне, то партнер допоможе. От в них вже з'являється от дійсно ця командна гра, цей пазл, які б'ються друг за друга. Дивіться, зараз у нас теж дуже багато проблем, багато травмованих тих футболістів, які у нас рахуються основними гравцями. Але прийшов той час, коли потрібно виходити тим хлопцям, які менше десь грали, які тільки тренуються, і я дивлюсь, з якими очами вони виходять, з яким відношенням. Ну, вони дійсно помінялися, вони не бояться виходити, грати. Я спокійно бачу, що навіть саме там такі ушкодження там хворіють футболісти, але є другі, які виходять на цю позицію і можуть закрити це місце. І потім ще не факт, що той футболіст, який вже став здоровим, він зразу стане в цей состав. Тому що я бачу, як вони показують і доказують мені і всьому тренерському штабу, що вони нічим не гірше від тих хлопців, яких я враховував чи рахував там основним. Вони ж як діти. Їм говориш состави, йде тренування, їм говориш состави. І вони вже бачать, ага, все, я вже не в основному складі, я вже в запасі. Зараз я дивлюсь, у них без різниці. В основному я в складі. В якому він вийшов на тренування, він працював, ну, получаєш задоволення. Я ж не просто після кожного тренування підходжу кожному футболісту, це в мене за правило зараз, пожати руку, подякувати за тренування, тому що вони дійсно грав, не залишають частину свого серця і на футбольному полі. Так що ми рухаємось у тому напрямку, який нам потрібен, і дай Бог, щоб і далі так було. До речі, ви дуже часто кажете цю фразу «рухаємось далі». От рухатися далі сьогоднішній склад «Кривбасу» може? Може, чому ні? У нас є як молоді, так і такі вже опитні футболісти. Є середній, це прослоєчка, як ми кажемо. Ну, якщо ми ще посилимо деякі позиції, а їх потрібно посилювати, я ж говорю, мені дуже хочеться, щоб у нас набагато більше було швидкісних футболістів. От в нас велика проблема, я не боюся, що нам не вистачає швидкісних футболістів. Що таке швидкісний футболіст? Це навіть любу тактику ти робиш там, від оборони, чи номер один, чи там позиції, все рівно потрібна швидкість.
Сьогодні в футболі номер один – це швидкісний футбол і швидкість гравця. І коли в тебе в команді, я ж говорю, чому так сталося, ці питають, чому так сталося, що Шериф Тирасполь так от? Да тому що в мене в складі в основному було 11 футболістів виходить на поле, з них 8. Вони бігли 30 метрів, вибігаючи 4 секунд. Неймовірна швидкість. Ми цей перехід від захисту в атаку ми настільки швидко робили, що не одна команда, ну да, там слабіше трошки чемпіонат Молдови. Але коли ми проходили чемпіонат, я прийшов, і ми почали грати, і ми в чемпіонаті забуваємо 121 чи 117 м'ячів. Ну, 30 було. Зараз, скажу, 36 турів і забити 120 м'ячів. Ну, у нас ігри були і по 7-0, і по 12-0. Всі думали, що воно твориться, що це таке. А хлопці виходили за счет цієї швидкості, плюс їхні технічні варіанти, оці, що вони з м'ячом дуже добре впорались, то це дуже гарно дивиться. Тому я і тут хочу, щоб був такий футбол швидкісний. Всі говорять, от все рівно ми граємо другим номером, а ми не можемо зараз на сьогоднішній час грати першим номером. Перший номер – це може тільки зараз грати хто? Ну, Шахтар. Там найкращі наші українські футболісти, які вже пройшли європейські клуби, які повернулися, те, що молодці зробили Шахтар, там дійсно склад такий півзбірної України. Це може зробити Динамо Київ також, у них дуже багато швидкісних футболістів. Це Дніпро навіть теж, я б не сказав, що вони грають швидкісний футбол. Там більш такі футболісти вже опитні, більш футболісти такі, які пройшли школу прем'єр-ліги, і вони вміють теж раціонально відноситись до футболу. Тому не так багато команд грає в цей швидкісний футбол. А мені це дуже хотілося. То, що мені подобається. І тому ми займаємося трансферами, шукаємо футболістів. Я думаю, ми знайдемо те, що ми хочемо. Дякую вам за цікавий та змістовний діалог. Повертаючись до слів Юрія Миколайовича, згадуєш українців, які демонструють дива швидкісного футболу в провідних чемпіонатах європейських країн. У цьому переліку, звичайно ж, дебют Михайла Мудрика в матчі 21-го туру проти Ліверпуля. На піку швидкість українського вінгера в цій зустрічі складала 36,63 кілометра на годину, що стало одним із рекордів АПЛ. Від себе бажаю гравцям Кривбасу своїх особистих рекордів, а нашій команді – результативної гри.